про місто і для міста. Фінальним акордом міжнародного урбаністичного фестивалю «Сеанс міського сканування» стане тема «Мануфактура». Упродовж місяця в Івано-Франківську архітектори, митці та урбаністи з різних регіонів України знайомилися з особливостями розвитку міста. Наразі будуть з'ясовувати перспективи промислового виробництва. До нас приїхали гості з Тбілісі, з Польщі, з Америки, з багатьох-багатьох інших країн, із України, які зараз якраз фіналізують всі свої проекти. Основна локація – це буде промприлад. Сканування району, дискусії, відкриття інсталяцій, мистецькі акції, результати майстерень, резиденції та тури по мікрорайонах. Понад півтора десятка локацій будуть розміщені по цілому місту. Відтак, хто ще не встиг взяти участь у фестивалі, впродовж останніх 4 днів зможе спробувати себе у цій чи іншій справі, кажуть організатори. Перший день відбудуться 3 панелі. Саме така наша основна, як і ціль нашого фестивалю, так і взагалі це виробництво в місті. Ми будемо розмовляти про те, чи можна повернути виробництво в місті, в якому масштабі, як би воно могло виглядати. Друга панель – циркулярна економіка. Це тема на даний момент дуже важлива і актуальна як в світі, так і для нас. Ми будемо говорити про те, як зробити виробництво максимально добрим. Третя тема – це ревіталізація, але ми говоримо про неї в 2 ключах – пре- і пост-ревіталізація. Фінальну частину фестивалю організатори розділили на 3 блоки – ранкова, обідня та вечірня. Блок симпозіуму такий насичений, теоретичний, з великою кількістю гостей з-за кордону. Такий обідньо-вечірній блок з презентаціями, з прогулянками по району, з активностями, з перформансами. І вечірній блок музичний. Ми підготували багато хороших концертів для вас, якщо бути конкретними, цілих 3. Фактично це 9 гуртів зі всієї України. Міжнародний урбаністичний фестиваль «Сеанс міського сканування» завершиться 14 липня. Віра Куцум, Світозар Савчук. Новини на Вежі.